Вітаю, глядачів першого міського. Прямий ефір продовжується. І наразі програма «Нарада», як завжди, у цей час. В студії Олександр Хрищенко працює. І сьогодні ми поговоримо про заклади дошкільної освіти. Зокрема, поговоримо про нові зміни та перспективні напрямки в роботі закладів дошкільної освіти. У нас в гостях Ольга Юзепчук, завідувач комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу номер 79 Криворізької міської ради. Пані Оля, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що прийшли. Дякую поговоримо за запрошення. Будь ласка, поговоримо про перспективні напрямки. Але спершу познайомте нас з телеглядачами з комунальним закладом дошкільної освіти номер 79, де ви працюєте. Комунальний заклад дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу номер 79 Криворізької міської ради – це заклад для дітей з групами загального розвитку та спеціальними групами для дітей з особливими освітніми потребами. Одним з основних завдань закладів дошкільної освіти є забезпечення задоволення потреб громадян у належному рівні дошкільної освіти та надання кваліфікованої спеціальної допомоги дітям з особливими освітніми потребами. Тобто всі заклади освіти мають виконувати соціальний запит громади. Діяльність нашого закладу завжди була спрямована на досягнення соціально значущих результатів, набуття життєвої компетентності, розвитку базових якостей особистості. В нашому закладі, як і в багатьох інших, щорічно проводиться моніторинг якості знань, набутих вмінь та навичок дітей. І ось за результатами таких моніторингів ми з'ясовуємо, наскільки діти підготовлені, наскільки вони отримали якісні знання. І діти бувають часто показують низький рівень знань мовленнєвих компетентностей. Тому було проведено анкетування серед батьків, вихованців нашого закладу, і з'ясовувались потреби у наданні спеціалізованої допомоги дітям. Багато батьків під час цього анкетування вказали на те, що вони б були не проти отримувати послуги вчителя-логопеда в нашому закладі для вирішення мовленнєвих вад своїх дітей. Зрозуміло, що ці послуги, вони не безкоштовні. Вони безкоштовні. А, безкоштовні. На базі нашого закладу з 1 вересня 2019 року працюють два вчителі-логопеди. Тобто заклад було перепрофільовано і надано статус комбінованого закладу, закладу комбінованого типу. У нас функціонують дві групи для дітей з особливими освітніми потребами, тобто з вадами мовлення. Добре. Ну, якщо безкоштовно, це тільки плюс, так? Uh-huh. А взагалі активно йдуть так на от таку ідею батьків? Річ в тому, що мовленнєвий розвиток дітей – це найважча, одна з найважчих галузей, скажімо так, у розвитку дітей. Часто виникають проблеми у мовленнєвих саме компетентностях. Тому хтось не виговорює якісь звуки, хтось не може правильно формулювати свої думки. І взагалі спілкування – це дуже важка така для дітей галузь, скажімо так. Тому вчитель-логопед – це і робота вчителя-логопеда – це скоріше реалії сьогодення і потреба дітей для розвитку своїх мовленнєвих компетентностей. Добре, а скільки от діти перебувають від початку до кінця от у вашому закладі? Скільки от термін навчання, так? Це теж складає. Деякі зміни у нас відбулися в цьому. До 1 вересня цього року ми працювали тільки з дітками, мали статус дитячого садка. В нашому закладі не було груп раннього віку. З 1 вересня на базі нашого закладу функціонує група для дітей віком до 3 років. І тобто є група раннього віку, приймаємо маленьких наших вихованців. Але праця вчителя-логопеда з вихованцями починається з 4-го року життя дітей. Угу. Тобто ми маємо дві групи, які відвідують 30 вихованців. 4-го, 5-го і 6-го року. Це до 6-7 років, поки дитина не йде в школу, так? Поки тобто обирають теж батьки там, так, зрозуміло. Так. От якщо порівнювати з іншими так навчальними закладами дошкільної освіти, от ваш саме навчальний заклад відрізняється чимось, так? Є в чому якась унікальність, можливо, чи все ж таки от в місті багато працюють
саме таких, от, як і ваш, навчальних закладів? В місті багато працює закладів комбінованого типу, різних направлень, логопедичні, санаторні дитячі садочки є, але це логопедичне направлення, як я вже казала, це скоріше потреба сьогодення. Маємо вирішувати проблеми з вадами в мовленні дітей до початку шкільного навчання. Тому це дуже важливо. Давайте про зміни поговоримо, які відбулися саме в таких закладах дошкільної освіти. У зв'язку з реформуванням початкової ланки освіти необхідні, на мою думку, реформування і дошкільної освіти, зміни в дошкільній освіті. Міністерство освіти і науки України звертає увагу закладів дошкільної освіти на те, щоб вони надали пріоритету розвитку та вихованню і внесли їх в освітній процес більше. Звернули увагу на соціалізацію дітей, тобто введення дітей в соціальне середовище. Тому педагоги закладів дошкільної освіти, одним з їх завдань є пошук нових підходів до розв'язання проблем введення дитини в соціальне середовище. На вирішення цієї проблеми націлює педагогів і обласний науково-методичний проєкт «Освітні стратегії соціалізації особистості громадянського суспільства». Ми працюємо над цим проєктом уже п'ятий рік, це п'ятий етап, скажімо, працювання на цьому проєкті. І в пошуках ефективних методів соціального розвитку дошкільників творча група педагогів Металургійного району звернула увагу на широкий спектр навчально-виховних можливостей екскурсій. Так було створено проєкт «Мандруємо разом», який на сьогоднішній день затверджено на Науково-методичній раді Інноваційно-методичного центру Криворізької міської ради. Цей проєкт вдало впроваджують в роботу педагоги закладів Металургійного району. Адже екскурсії, на наш погляд, забезпечують можливості для безпосереднього ознайомлення дітей з рідним краєм, з історичним його минулим, природними ресурсами рідного краю, тобто виконують завдання патріотичного виховання. Надзвичайно велике значення екскурсій у пізнавальному розвитку дитини, оскільки саме під час екскурсії дошкільники мають змогу отримувати реалістичні уявлення про навколишній світ, застосовуючи ці знання, виконуючи ігрові та практичні завдання, спілкуватися і значно розширювати свій кругозір, тобто відчувати себе частиною соціуму, суспільства. Я хотів якраз про назву запитати, цікава назва «Мандруємо разом». Ви можете показати? Я попрошу наших режисерів теж акцентувати увагу. Це той проєкт, який було розроблено педагогами, вихователями, методистами Металургійного району, який ми впроваджуємо в районі в роботу. Інноваційним в цьому проєкті є те, що педагоги нашого району дуже вдало використовують віртуальні екскурсії. Віртуальні екскурсії – це такий інноваційний підхід до використання цього виду роботи, тому що віртуальна екскурсія не має меж. Вона не можна через погодні умови її перенести. Неважлива відстань до об'єкту екскурсії. Яким чином вона відбувається? Як відбувається так віртуальна екскурсія? Педагоги розроблюють ці екскурсії, робота починається з планування, з вибору теми, цікавих тем для дітей. Ось, наприклад, на базі нашого закладу відбувся флешмоб віртуальних екскурсій, і тут нам дуже допомагали наші батьки, ми залучили їх, вони готували відеоролики зі свого місця професійної діяльності, тобто зі своєї роботи. І таким чином у нас підготувався цілий цикл віртуальних екскурсій, і наші діти побували і в кар'єрі. Тобто через відеозв'язок, так? Через відеоролики, відеоматеріали, матеріали, там, картинки і інші. Наші діти побували в кар'єрі. Звісно ж, у нас такої змоги з нашими маленькими дітьми не буде. Але за допомогою віртуальних екскурсій це було. Ми були в лікарні за допомогою віртуальних екскурсій, в спортивному залі. І це все дуже
додавало такої пікантності через те, що це ж були їх батьки. Кожен пишався своїми батьками, кожен розказував про те, де працює батьки. Тобто ще й профорієнтаційна робота, діти відчувають гордість за своїх батьків, за те, що вони працюють, і де вони працюють, і розповідають потім своїм друзям. Добре, є от кількість годин, так, яка приділяється дітям, так, для от вивчення і цього проєкту «Подорожуємо разом». Угу. Справа в тому, що в закладах дошкільної освіти організована діяльність, а саме заняття, також за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, повинно здійснюватись за декількома принципами. Тобто вони мають бути без примусу, ці заняття проходити, психологічного і фізичного тиску на дітей, тобто викликанням зацікавленості. От чому екскурсії – це дуже вдалий новий метод, який можна використовувати. Вони не обмежують дітей в часі, не обмежують в просторі. Діти можуть вільно рухатись, да, під час екскурсії, обирати ті види роботи, які їм зараз хочеться і цікаві які. Тому якоїсь певної кількості годин немає. Кожен вихователь як може собі планувати ці екскурсії в залежності від теми, яку вони зараз з дітьми вивчають, в залежності від зацікавленості дітей, в залежності від участі батьків в освітньому процесі. Тому це от теж дуже важливо і теж є пріоритетним напрямком в роботі закладів дошкільної освіти, тому що вже зрозуміло всім, що один дошкільний заклад з завданнями виховання впоратись не може. Тільки у тісній взаємопраці з батьками ми можемо виховати всебічно розвинену особистість. Ольга, скажіть, як цей проєкт, ну, скажімо, відобразився так на дітях? Тобто вони прийняли його, да? Які враження в них? Дітям дуже подобаються екскурсії, як ми їх називаємо онлайн, живі екскурсії, так і віртуальні екскурсії. Тому що жива екскурсія, тобто онлайн екскурсія, це вихід за територію дитячого закладу, що значно розширює межі дитячого кругозору. Дітям дуже подобається завжди ходити. Ми ходимо і в соляну кімнату, і в бібліотеки, і в музикальні школи, для того, щоб розширити кругозір і розвивати наших дітей. Віртуальні екскурсії, мені здається, їм подобається ще більше, бо йде застосування і використання ІКТ-технологій, а це діти зараз таке в нас покоління, вони краще, ніж ми іноді розуміємо, як використовувати комп'ютери, проєктори. Тому це їм теж дуже подобається. Ми з дітьми на віртуальних екскурсіях вирушаємо в подорож до країни новорічних прикрас, на завод новорічних прикрас, де виготовляються в нас. Це цікаво навіть не тільки дітям. Це віртуальна екскурсія. Тобто вихователь готує цю екскурсію, підбирає матеріал. Є багато на просторах інтернету відеоматеріалу, фотоматеріалу, де можна показати дітям зоопарки, Діснейленди, те, що вони... Хтось, можливо, побачив в реальному житті, а хтось і не побачив, але уявлення у дітей, і вони відчувають себе вже буде, так, частинкою добре, цього соціуму. Ми рухаємось далі. Щодо перспективних напрямків, так, у закладах, вже все чи будемо говорити? Це дуже невичерпна тема, але це ми так вже, я сказала, що... Поговорили. Да. Добре. Ну, давайте ще поговоримо. Є таке питання, як наступність між закладами дошкільної освіти та то нової української школи. Uh-huh. Якраз у нас залишається 5 хвилин приблизно. Uh-huh. І хотілося б саме про це почути. Ну, це дуже важливе питання, так як я вже і казала, що пройшли певні реформи в початковій освіті, і це дуже важливі зміни в початковій освіті, але зміни в дошкільній освіті теж мають відбутися, і це необхідність. В умовах впровадження педагогічних інновацій питання наступності змісту дошкільної і початкової освіти загострюється. Порівняльний аналіз нині діючих програм на
навчання і виховання, засвідчує, що вони здебільшого розроблені окремо для дитячого садка і початкової школи. У зв'язку з цим у них нерідко простежується дублювання змісту навчання і виховання. Тобто в закладі дошкільної освіти на старшому дошкільному віці йде налаштування дітей на підготовку до навчання в школі. Але багато і педагогів, і батьків сприймають підготовку до навчання в школі як навчання читанню, письму, а цим має займатися початкова ланка освіти, тобто школа. І звернути увагу в закладі дошкільної освіти краще, необхідніше на розвиток логічного мислення, на формування пізнавального інтересу дітей до навчання. Тобто кожен має виконувати свою, скажімо так, задачу, своє завдання, і ця наступність має прослідковуватись. Це дуже важливо. Угу. Все, так, щодо цього питання. Ну, давайте наостанок підіб'ємо підсумки нашої програми. Я зрозумів, що дошкільна освіта не стоїть на місці, так, вона не постійно стоїть. Розвивається, інновації, ви про них говорили. І можливість вам, так, своє заключне слово ефіру сказати, будь ласка. Якщо можна, я б хотіла б скористатись, якщо ви мені дозволите, цією можливістю і привітати своїх колег з святом Всеукраїнським днем дошкілля, яке ми святкували минулої п'ятниці, та наступаючим святом Днем вчителя. Прийдешньої п'ятниці. Вітаю всіх нас, колеги, з цим святом професійним. Хочу побажати, щоб те тепло і та турбота, яку ми з вами даруємо і вкладаємо в дітей, повернулася до вас міцним здоров'ям, любов'ю та фінансовим благополуччям. Дуже добре. Я зі свого боку дякую вам за такі чудові слова і бажаю вам успіху у вашій справі. Дякую. І дякую вам за чудове інтерв'ю і ефір. Дякую. В програмі «Нарада» ми спілкувалися з завідувачем комунального закладу дошкільної освіти ясла-садок комбінованого типу номер 79 Криворізької міськради Ольгою Юзепчук. Говорили на тему дошкільної освіти, про нові зміни та перспективні напрямки у роботі. На цьому програма завершується. Для вас працював Олександр Хрищенко. Дякую вам, побачимось вже дуже скоро.